Всім привіт! Друзі, сьогодні 11 листопада – Всесвітній день шопінгу. А як відомо, жінки за все своє життя проводять під час шопінгу 28 567 годин та 58 секунд. А чи полюбляють мешканці міста ходити на шопінг? І як часто вони відвідують магазини? Ходімо, перевіримо. Ходімо. До речі, Саша, я так люблю бутіки, шопінг. Як часто ви займаєтесь шопінгом? Де? Може, так, два рази в тиждень. Ну, не знаю. Та, ну, може, раз там в пару неділь. Там кросовки купив недавно. По настроєнню. Дуже часто. Кожного дня. Ну, не знаю. Буває раз в місяць, буває кожну неділю. В зависимості, що підрозумівається, що купити. Доволі часто. Ну, як мінімум, раз за два місяці точно. Шопінгом я займаюся доволі таки часто, а взагалі-то за необхідністю. Що б ви обрали? Придбати одну дорогу річ чи декілька речей, але набагато дешевше? Якщо мені ця річ не потрібна, я її не куплю. Мабуть, одну дорогу. Мабуть, кілька речей за більш дешевшою ціною, щоб змінювати, ну, зовнішній вигляд і відповідно виглядати інакше кожного дня. Звичайно, одну дорогу якісну. Дорогі речі зачастіше служать довше, вони якісніші. Дорога – поняття розтяжиме, смотря для кого як. Це для дівчинки це сложний вопрос, можна слідуючий? По-разному, не знаю, ну, по-разному. Купи, купляє двічі. Скільки коштує ваш лук? Ого! Оце питання, звісно, я не знаю. Да. Курточка, це штани. Та, ну, може, десь там півтори. Ну, близько, мабуть, 1500 гривень. Куртка, я навіть не знаю, скільки вона коштує, мені подарували, приблизно 1200, мабуть. Напевно, 1900-10. До 10 000 гривень. Це неприлічний вопрос. Нормально. Стоїть по ціні. Десь 20 000 гривень. Не можу відповісти на це запитання. Але виглядаєте ви стильно. Дякую. Що ви обрали? Шопінг чи відпочинок? Відпочинок. А з ким? З сім'єю, перш за все, з друзями. Відпочинок, звісно. Відпочинок. Однозначно відпочинок? Однозначно. З друзями? Так. Да. Відпочинок. Можливо, спуск на байдарках. Відпочинок. Можливо, з друзями, можливо, просто туризм одному. На даному етапі кращий відпочинок. Вже шопінгом займалися на минулому тижні інтенсивно. Відпочинок, звичайно ж. Шопінг – це є відпочинок. Жіноча така фраза. Ні, подождіть, отдых який? Якщо где-то улітати куди-то, то отдых. А якщо в Україні, то вже не треба отдыха, а тоді вещи.